Все. Артем! Фух, слава богу, що ти живий, давай обнімемося. Фух. Черт, что произошло? Блин. Ё-мо, президент! Президент! Так, сейчас проверю пульс. Пульс еще есть, він походу ногу только... Він походу поломав ногу, чувак. О, чувак, телефон есть! Давай, попробуй связаться. Алло! Алло, есть кто-нибудь? Нас кто-нибудь чует вообще? Алло! Черт, блин, телефон це пока що не надо нам. Так, тут еще еда есть. Так, я возьму себе обязательно. Красава. Так, я ще собі їди возьму. Все, мені хватить їди. Чо? О, спасибо, бронежилет. Ну, хотя бы бронежилет. Подожди. Я бачу остров. Там остров, чувак. Если я, конечно, не ошибаюся, ну, мы сейчас находимся в море. Тут немає акул, ми можемо вплав. Нифига себе, яка вода холодна. Ой, вода холодна. Ладно, ну самоліт буде обозначати, що це наш остров. Так, мені кажеться, чи на тому острові є сніг? Там є дерев'я. Так, саме головне, остерігайся медуз. Тут є медузи-гіганти, які, кстати, воно плавають. Воно одна. Под водой. Ну, якщо ти їх не будеш трогати, то вони тебе не будуть трогати. В смислі форму дома? А вдруг там якісь люди живуть? Ура! Мы сможем тут собі построить что-нибудь. Фух, слава богу, це ще що за фігня? Як... Це не зомбі, це аборігени! Це індійці! Давай, ныряй, щоб він нас не замітив! О! Чорт, один із них нас замітив. Так давай, надо їх обійти. Ёшкин кот, що це за монстр? Чёрт! Нога! Чёрт! Мене откинуло! Ё-моё! Надо валить быстрей! Давай на дерево залізем якось! Давай быстрей! Залізай на дерево, чувак! Ти де? Давай быстрее! Давай я тебе поможу сейчас. Так. Ну вы что, нож? Сейчас вы попробуем вытащить. Давай. Спирайся на мене. Давай, пошли. Чорт. Ти зможеш залізти на дерево хоча б?
Артем. Тільки не кажи, що ти зараз будеш отрубатися. Чорт! Артем, біжи! Біжи, я тебе прикрию! Убігай, Артем! Убігай, я тебе прикрию! Получайте, чортові тварі! На тобі! У мене є лук, із скелета випав! Так, у мене є лук і 2 стріли. Волк! Чувак, давай приручим його, у мене є кості. Давай. Чорт! Паук! На тобі! На! Ну це вообще класно. Прям як в ігрі. Короче, чувак, вибирай. Мы сейчас ломаем дерево, короче, да? И возвращаемся. Давай попробуй його ножиком скопать, и воно должно рухнуться. Чорт, воно падає! Валим! Так, давай, забираємо із нього дерево. Давай забираємо. Чорт, ти бачиш, у мене стріла в руці. Чорт. І за цього мені погано копається. Давай, викопуйся. Чорт. Артем? Артем, ти де? А. Чорт, ну його нафіг, я возвращаюсь на остров з самолітом. Хоч там і много крові, хоч там і багато крові, но все одно... Чорт! Що це за тварі? Це наш остров. Чорт. Чорт, медуза! Артем, я иду! На тобі, говно, получай! Утони там! На! Утопися! Уйди, давай! Не трожь мого брата, говно! На тобі! На тобі! Получай! На! Чортовий скелет! На тобі! Чорт! На тобі! Я бачу наш остров! Чорт, уйдіть від мене, тварі! Да, друзья, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Всем удачи и пока. А мы тут будем бороться с этими долбанными тварями.